Нескорені можуть все. Вже завтра національна збірна України вчетверте братиме участь у міжнародному спортивному заході «Invictus Games» для військових і ветеранів, які проходять реабілітацію після бойових травм. Телеканал СТБ традиційно став інформаційним партнером української збірної і підготував проект присвяту власного виробництва «Нескорені». В рамках спецпроекту українці побачать документальний фільм про учасників та учасниць команди, цикл інтерв'ю про відновлення, їхню сім'ю та мотивацію, спецвипуск спілкування з нескореними і масштабний надихаючий фотопроект. Які вони, українські нескорені? Дивіться далі. Півтора роки повномасштабної війни. 100 днів на передовій. Поранення. Ампутація. Як я за весь цей час? Ну, ти ж мене знаєш. Я не здамся. Війна, складна реабілітація, розпач і відродження. Це історії ветеранів російсько-української війни, які зуміли почати заново. Олександр Будько, відомий на позивний «Терен», внаслідок поранення втратив обидві ноги. В той момент, знову ж, не було думок, там, чи буде, що буде, як буде. Ці думки з'явилися значно пізніше. Спочатку просто хотілося, щоб біль зупинився, організм працював на виснаження. Як далі жити, чим я буду займатися, де протезуватись, які протези обрати. Згодом довелося знову вчитися ходити, уже на протезах. А тоді чоловік вирішив, що покаже усьому світові, що може все. Нині він пише книгу, допомагає відновитися пораненим воїнам, тренується сам. Бере участь у багатьох публічних дискусіях. Цього року Олександр – один з учасників чи не найвідомішого міжнародного заходу для ветеранів – ігри нескорених. Я думаю зараз, що для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації, для чогось я перевернувся в іншу сторону, щоб зараз, напевно, все-таки займатися цією діяльністю, яку я проводжу. У Олега історія схожа. Поранення, параліч руки, невтішні прогнози. Втім, чоловік вирішив, попри усе, зможе відновити функцію кінцівки. Поруч була кохана, яка вірила. Вияснилося, що артерія не працює. І нерви зовсім не працюють. Потрібно щось робити, не все втрачено. Довгі місяці роботи над собою, часом зневіра, а часом успіхи. Втім, зараз чоловік переконаний, можливо, все. Я бачу по собі, ну, як, наприклад, і спорт допоміг, і все. А дехто не вірить не в себе, не в кого. Ну, там. А я просто, як живий приклад, я можу, ну, показати, я вам правду кажу, там рука повністю висіла. Але не можна зупинятися, потрібно вірити. Документальний фільм «Нескорені», який об'єднав історії цих захисників, не про біль, а про тих, хто не здався і обрав життя і нові мрії. У фільм увійшли, зокрема, історії Тайри, Олександра Маковея, Володимира Товкіса, Миколи Зарицького та наймолодшого учасника збірної і ветерана Збройних сил України Веніаміна Бондарчука. Окрім того, впродовж вересня і жовтня на YouTube-каналі СТБ виходитиме цикл надихаючих інтерв'ю з нескореними та членами їхніх родин. Про те, чим займалися у цивільному житті і їхню історію війни. Про будні на передовій і поранення, про спільний шлях реабілітації і про віру. Ці люди доводили до нас до сліз від сміху. Тобто ми не сумували там, да? Ми не шкодували їх, тому що вони цього не потребують. Вони супергерої, які здатні сміятися своєму горю, своїй біді в очі, які вже це все перебороли. І вони є насправді прикладом для тих, хто, можливо, ще цей шлях проходить, і для тих, хто має їх підтримувати. Окрім цього, у спецвипуску «Нескорених», створеному у партнерстві з ГО «Безбар'єрність», ветерани розкажуть, як правильно спілкуватися з військовими, як запропонувати допомогу і про що не варто питати. А надихнутися «Нескореними» можна, відвідавши фотовиставку. Масштабний фотопроєкт, присвячений ветеранам та військовим, на світлинах поруч з оборонцями ті, хто тримав їх за руку у найтемніші часи. Фотопроєкт реалізовано в партнерстві з «Укрзалізницею». Його можна побачити у холі Південного вокзалу. А подивитися документальну стрічку ви зможете уже завтра о 22:00 на телеканалі СТБ. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».